Фон Цифр Шоу. Ха, вітаю, мої чарівні друзі. Так, зараз ми дізнаватимемось відповідь на дуже цікаве питання. А саме, яке число цього дня? Дізнаємося разом з вами. Може, один? Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ого, це так захопливо. Шість. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Яке це число? Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Очікування нестерпне. Чотирнадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. А, шістнадцять. Супер шістнадцять. Красуня шістнадцять. А, ось і вона. Наша шістнадцять. Ого, яка честь. Я число цього дня. Я обіцяю бути більшою за 15 і меншою за 17. О, дякую, дякую. О, так, 16. 16. Шалапутка, 16. Дякую вам.